Форум для підприємців Дніпра перетворився на скандал. Акція «Ми бажаємо платити справедливі податки», яка проходила у місті протягом тижня, повинна була закінчитися дискусією представників малого та середнього бізнесу та фінансових експертів. Однак радикально налаштовані активісти не дали провести дискусію просто неба. Подробиці у сюжеті. Форум для підприємців із орендованого приміщення перенесли просто неба. Однак зацікавлених городян це не спинило. Із 300 зареєстрованих учасників з'явилися майже всі, ба навіть більше. Також форум привернув увагу неочікуваних гостей. На відміну від підприємців, налаштовані вони були зовсім не на обговорення податкового кодексу. Ребята, а зачем вам флаг? Ребята, зачем вам флаги? А мы хотите вам флаги? Подарим? Хотите вам подарим? Да? Нет, трофей называется. Надо. Это называется трофей. А зачем? Трофей, почитайте в Википедии. Трофей. Так а зачем? Так а трофей, там все сказано. Зачем трофей собираются? Агресивна поведінка молодиків та дівчат насторожила поліціянтів. Однак через недостатність інформації активних дій представники закону все ж не приймали. Извините, что происходит? Сама хочу узнать, честно. Только подъехали, хочу уточнить. Та незважаючи на дії агресивно налаштованої частини громади, підприємці все ж намагалися довести форум до завершення, чи принаймні назначити дату наступного. Однак активісти, які протестували проти дискусії підприємців, не дозволили спокійно закінчити зібрання. Ми будемо проводити це за, ще раз повторюсь, за успішну, справедливу, єдину, сплочену Україну, за наше государство. Поэтому еще раз вам всем большое спасибо, что вы сегодня с нами, и мы провели этот замечательный диалог, который был неделю в Днепропетровске. Мы вас услышали, мы примем все ваши рекомендации. Мы пришли послушать вас, и мы пришли послушать. Вы вопросы не задавали, вас ничего не касается. Почему вы не задавали? Почему вы не задавали? Почему человек ушел? Задавайте. Я хочу послушать, а потом задать. Вы же не задавайте, задавайте. Такое ощущение, что я пришла к вам. Так потому что я, наверное, королева, меня выслушает. А вас нет. Словесными погрозами не обмежились. Радикально налаштовані активісти зібралися підпалити відібрані у підприємців прапори політичної партії «Успішна країна». Однак правоохоронці цього не дозволили. Цей інцидент став крапкою. Організатори форуму вирішили особисто звернутися до радикальних активістів. Вони зібрали прес-конференцію одразу після форуму. Нам би хотілося не просто на мітинги довести нашу позицію. Нам сьогодні, звісно, хотілося, чого, опять же, не произошло, поговорити с налоговыми экспертами, обсудить проблему, вашу проблему в налогах, предложить наше решение, обсудить новые нормы, новые изменения норм, которые мы предлагали. Но я считаю, что эта встреча у нас с вами не последняя. Лідер партії наголошує, ця зустріч перша, однак не остання. Незважаючи на зірваний форум, представники партії «Успішна країна» все ж висловлять свої вимоги до влади. Основні – це зниження податку на землю, встановлення чітких правил для роботи МАФів та припинення тиску на підприємців. Аліна Цибульник, Олександр Височин, новини 9 каналу.